Першопрохідник Андрій Старков – єдиний тренер із Дніпропетровщини, який судитиме матчі на Олімпіаді 2020 в Токіо. Дніпрянин потрапив до списку 30 найкращих рефері світу з тхеквондо ВТФ і з 24 по 27 липня обслуговуватиме змагання з цього виду спорту. Напередодні його від'їзду на Олімпійські ігри з арбітром поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Як Андрій готувався до важливих стартів – далі в сюжеті. Зазвичай з цього починається кожне тренування Андрія Старкова. У стінах рідної спортивної школи він навчає азам техніки тхеквондо ВТФ юних спортсменів. А ось показує, як потрібно сильно наносити супернику удари. Ти робиш мах, вогнути через планку, ставиш ножку і задній, заряджаєш удар. Восьмирічна Марія Агібалова повторює усі рухи наставника. Всі удари відпрацьовує на тренувальному манекену. Дівчина прислуховується до кожного слова коуча і зізнається, дуже пишається своїм тренером. Він дуже хороший тренер, показує, як правильно бити і іноді поправляє помилки. А так поперечний шпагат робить 9-річний Ілля Ісалін. Виходить, у хлопця не гірше, ніж у Жан-Клод Ван Дамма. Мені подобається бити, мені подобається побіждати. Ну, і тренуватися. У віці Ілі почав вивчати секрети тхеквондо і його тренер Андрій Старков. Нині він майстер спорту України і переможець національних змагань. Однак, досягнувши певних висот, вирішив змінити кар'єру спортсмена на суддівську діяльність, згадує Андрій. Сам не знав, що як воно буде, просто прийняли рішення на той момент, коли узнали, що буде проходити міжнародний семінар для суддів. И решил попробовать себя в этом направлении, как оно, что оно, с другой стороны смотреть, чтобы больше понимать правила, изнутри разбираться это, и опять-таки это очень помогает в тренерской работе. Андрій розповідає, побувавши на іншому боці, опанував багато нових навичок та краще зрозумів нюанси і особливості роботи рефері. Каже, найголовніше у суддівстві – увага і концентрація. Все знати не можна, тому кожен раз ти вчишся, кожен раз спортсмени придумують нові якісь фішки, нові якісь издержки і видержки, щоб нарушити правила, да? І от все одно ти смотриш і вчишся далі. За майже 10 років роботи арбітром Андрій Старков став визнаним майстром своєї справи. Цьогоріч у квітні його визнали найкращим арбітром чемпіонату Європи. А згодом здійснилася і головна мрія дніпрянина. Його обрали судити матчі на Олімпійських іграх в Токіо. Він став єдиним з Дніпропетровщини, який удостоївся цієї честі. Андрій зізнається, шлях був нелегким. Для того, щоб попасти на Олімпіаду, вначале проходив европейский отбор, да, у нас он был европейский совместно с африканским отбором, то есть приглашалось 100 человек, и мы проходили отбор. Так же само отбор проходил и как американский отбор, так и азиатский, и океанский отбор, то есть и по итогам этих отборов выбрали 50 лучших судей со всего мира. Олимпиада – пік суддівської кар'єри Андрія Старкова. Але це досягнення – результат виснажливої щоденної роботи, говорить його колега Павло Пшеничников. Это была кропотливая работа, которую он вел на протяжении больше 10 лет, чтобы прорваться в элиту судейства тхеквондо ВТФ, в мировую элиту. Потому что на Олимпийские игры берут только 15 мужчин и 15 женщин судьями. Олімпійські ігри в Токіо стартують 23 липня, а вже наступного дня наш земляк вийде арбітром на змаганнях тхеквондістів. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».